Доброго дня! Знов з вами Євген Хлобистов. Ми продовжуємо говорити про майбутнє Криму і про те, яким ми бачимо сталий розвиток півострова. Сьогодні про землю та природні ресурси та їх суспільне і, звісно, економічне значення. Майже 30 років тому в Женеві була ухвалена Міжнародною організацією праці Конвенція номер 169 про корінні народи та народи, що ведуть племінний спосіб життя у незалежних країнах. Вона вступила в силу 5 вересня 1991 року. Нині її підписантами є понад 20 країн, що, звісно, замало. Однак чим цей документ важливий для України? Особливо для Криму. Розглянемо другий розділ Конвенції – земля. Які можливості щодо землекористування у корінного народу Криму? А нині Україна визнає тільки один народ в Криму корінним – кримсько-татарським. Сподіваємось, що кримчаки та караїми обов'язково отримують аналогічне визнання. Так от, корінний народ Криму має право на природні ресурси та землю, що є його національним надбанням. Що це для кримсько-татарського народу і чому це важливо для соціально-економічного та суспільно-політичного розвитку Криму? Конвенція проголошує значущість природних ресурсів для корінних народів та необхідність створення особливих умов для використання цих ресурсів. І це не має у жодній спосіб шкодити чи обмежувати розвиток корінних народів. Стаття 15, частина 2 зазначає, що у випадках, коли держава зберігає за собою власність на мінеральні ресурси або ресурси надр, або права на інші ресурси, що відносяться до земель, територій чи акваторій, уряд встановлює процедури або забезпечує механізм, за допомогою якого проводять консультації із зазначеними народами з метою з'ясування, наносяться чи ні, і якою мірою наносяться збитки чи інша шкода інтересам цих народів. Причому до початку здійснення або до видачі дозволу на реалізацію будь-яких програм з розвідки або експлуатації таких ресурсів, що відносяться до території їх традиційного господарювання. По мірі можливості, відповідні народи беруть участь в результатах використання природних ресурсів та отримують справедливу компенсацію за будь-які збитки, які можуть бути здійснені внаслідок такої діяльності. Чи можна вважати, що за умов російської окупації ці положення дотримуються? Правда, Росія не значиться серед підписантів цієї конвенції. Але ця конвенція відкриває механізми узгодження інтересів корінного народу, держави та зацікавлених сторін, зокрема бізнесу, щодо використання природних ресурсів. Нині в Криму є території, які безумовно можна вважати територіями традиційного проживання та господарювання для кримських татар. Однак і за часів до 2014 року корінний народ Криму не мав особливих прав та повноважень щодо використання цих територій. Чи не час приділити цьому увагу? Наприклад, візьмемо такий традиційний спосіб садівництва, як чаїр. Він передбачає вельми особливі ландшафтні умови та властивості ґрунтів. А якщо говорити про водні ресурси, про мінерально-сировинні ресурси, про територіальні ресурси для будівництва та інфраструктури, як забезпечити право корінного народу на використання природних ресурсів в межах сталого розвитку регіону? Питання це має вирішуватись у майбутній стратегії сталого розвитку Криму, у стратегії деокупації та надання корінному народу особливих можливостей для власного політичного, соціального, економічного та етнокультурного розвитку. Саме через надання корінним народам притаманного їх культурі та традиціям права та використання природних ресурсів в місцях історичного проживання, що є, до речі, запорукою громадської злагоди та збалансованого зростання. І це важливо для всіх народів та національностей, що проживають і проживатимуть в Криму. Як і дотримання історичної справедливості та забезпечення найкращих умов для економічного зростання. Це має стати частиною не тільки стратегічних документів, а й практичної частини регуляторних актів, які мають бути застосовані з початком реінтеграції Криму. Чи не потрібно Україні ратифікувати цю конвенцію? Є така чудова можливість у нових політичних еліт зробити вагомий крок до деокупації Криму. Піклуємося про майбутнє разом.